Вітаю! В ефірі новини на Українському радіо Дніпро. В студії Анастасія Мандрика. Російські військові 4 липня обстріляли з артилерії Зеленодольську та Широківську громади Криворізького району. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Він зазначив, що били по містах і селах. У селі Шестерня вибуховою хвилею вибило вікна у дитячому садку. Загиблих і поранених немає. Пізніше ДСНС Дніпропетровщини детальніше розказали про наслідки обстрілу. У громадах пошкоджені дитячий садок, школа та старостат. Вчора українські військові збили над Дніпропетровщиною безпілотник армії Російської Федерації. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Вже 10-й дрон-розвідник знищений у небі над областю. За попередніми даними, його уламки впали в полі. Безпілотник збили в Синельниківському районі. Інформації щодо руйнувань чи постраждалих немає, зазначив посадовець. У Дніпрі в районі Зеленої Балки співробітники комунального підприємства «Дніпроводоканал» розпочали роботи із замінами аварійної ділянки водопроводу діаметром 500 мм і загальною протяжністю близько 200 метрів. Заміна вказаної ділянки є стратегічно важливою, оскільки вказаний водопровод живить Новокадацький район, а також відіграє важливу роль у водопостачанні правобережної частини міста, зазначив провідний інженер-інспектор з контролю за ремонтами експлуатаційних мереж комунального підприємства «Дніпроводоканал» В'ячеслав Павленко. На водопостачанні мешканців згадані роботи не позначаться. У Дніпрі волонтери організували благодійний проєкт. У фотосесії взяли участь 18 дівчат, фотографувалися у вишиванках та віночках під час прогулянки на каяках. Участь у проєкті можна було взяти за благодійний внесок. А далі сюжет з учасниками проєкту від кореспондентів Суспільного. Побачила у своєї дуже доброї знайомої медичної волонтерки з Києва запит про те, що збираються кошти на мобільний медичний пункт на лінію фронту. І їм треба викупити цю автівку ось вже зараз. І я подумала, що можна швиденько зібрати такий благодійний внесок, якщо дати дівчатам трохи гарного настрою, трохи природи. Учасниці проєкту у вишиванках та з віночками волонтери власноруч збирали квіти та плели їх. Це важливо в плані підтримки своєї ідентичності української. Ми українська нація, у нас є український національний одяг, він дуже гарний, він дуже стильно виглядає. І я думаю, що це гарно популяризує нашу традицію так в одязі. Одна з учасниць проєкту – 13-річна Софія Серафима. Захотіла хоч трошки допомогти своїй рідній Україні з початком війни. Я дуже хотіла це зробити. Мені дуже-дуже сподобалась ця ідея в вишиванках, як рідна вишиванка, як Україна, як річка Дніпро, як ти будеш у стилі мавки. Учасниця проєкту Дар'я у своїй улюбленій вишиванці каже, національний одяг має для неї особливе значення, тому й вирішила долучитися до цього заходу. Захід зацікавив тим, що, по-перше, це патріотично, якось підіймає дух. Це все благодійний проєкт, тобто тут буде і допомога, і таке дозвілля цікаве, і національні костюми, національні традиції. За допомогою заходу на потреби армії зібрали 7 тисяч гривень. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро. У Кривому Розі діють безкоштовні розмовні клуби українською онлайн та вживу. В кожному районі міста проходять зустрічі мовних клубів «Спілкуємося українською», а також онлайн-курси. Про це повідомив голова військової адміністрації Олександр Вілкул. На онлайн-курси зареєструвалося понад 500 криворіжців. Заняття будуть проходити протягом 2 місяців двічі на тиждень. Після завершення учасники отримають електронні сертифікати. Ті, хто не зареєструвався, можуть переглянути записи курсів на освітньому порталі міста. Крім того, у міських бібліотеках міста, поруч з якими є укриття, на випадок повітряної тривоги, проходять відкриті мовні клуби. Заняття двічі на тиждень, щосереди та щосуботи об 11 годині. Усього таких клубів 23. Перша частина занять у клубах теоретична, присвячена грамотності мовлення. Друга частина – практична, з
кожної теми запрошують профільних фахівців, а також спікерів з інших міст, з якими можна поспілкуватися онлайн. Це, зокрема, артисти, письменники, громадські діячі. Також до клубів залучають молодих криворізьких авторів, щоб популяризувати їхню творчість. У заключній частині занять представники бібліотеки розповідатимуть про літературні новинки. До чат-бота поліції Дніпропетровщини надійшло 600 повідомлень про ймовірних прихильників «Руского міра» та ймовірного скоєння інших злочинів в умовах війни. Про це йдеться в повідомленні на сайті обласної поліції. За повідомленням, завдяки сигналам користувачів у соціальних мережах знайшли 550 акаунтів прихильників «Руского міра». Деякі з них використовували сторонні особи, зламавши облікові записи справжніх користувачів. Також встановили понад 80 людей, які публічно підтримували агресію Росії. Ще 9 – це підприємці, які продавали в інтернеті товари забороненої комуністичної символікою. За результатом перевірок відкрили 5 кримінальних проваджень за фактами держзради, незаконного зберігання зброї, поширення комуністичної символіки тощо. Працюємо далі та чекаємо нових повідомлень про порушників. Мовиться в повідомленні. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. Випуск підготували ведуча Анастасія Мандріка та режисер Олександр Сухач. Бережіть себе та залишайтесь на хвилі Українського радіо Дніпра.